І якщо деградація стратосфери може завдати шкоди у майбутньому, то вже зараз наявну загрозу для космічної навігації становить накопичення на орбіті сміття. Ця проблема навіть здатна заблокувати доступ у космос для майбутніх поколінь. За нормальних умов сміття падає на Землю і згоряє в щільних шарах атмосфери, але через підвищення вмісту вуглекислого газу в атмосфері її щільність підвищується, а це призводить до того, що частина великогабаритного сміття екранує, тобто відскакує від верхніх шарів атмосфери і залишається на орбіті. Науковці кажуть, якщо не вжити заходів, уже до 2100 року кількість космічного сміття на орбіті може зрости у 50 разів.